крім того, що відбувається в парламенті, не менш цікаво те, що відбувається під парламентом. Просто зараз багато людей, здебільшого, до речі, це молоді люди, оскільки я буквально півгодини тому проходив під нашим офісом, ці люди якраз будувалися в колони з величезними такими прапорами партії регіонів, з транспарантами, з табличками, з назвами міст, які вони представляють, ймовірно. Це були люди здебільшого молодого віку, там років до 25, як це виглядало. Не дуже добре одягнені у кількох людей, але я не буду стверджувати, що це є учасник саме тієї акції, оскільки поруч з колоною могли йти зовсім сторонні люди. У кількох людей я бачив в руках пляшки з пивом. Трохи недоречний напій, як на мене, в таку холодну погоду, але то, знаєте, не буду власні смаки переносити на інших людей. Отже, ці люди, вони мітингують під будівлею парламенту на підтримку, ймовірно, курсу президента, як це постійно відбувається. Там відбувається акція, так званий антимайдан. Я намагаюся уникати цієї назви, але оскільки це слово прозвучало у повідомленні Міністерства внутрішніх справ, то маємо, що маємо. Проте називатимуть це провладною акцією. Нагадаю про те, що вчора там висловлювалося активно на підтримку ухвалення державного бюджету, який парламенті обіцяли прийняти післязавтра. Сьогодні, ймовірно, Рада займатиметься іншими питаннями. Нагадаю про те, що на порядку денному має стояти питання про перегляд закону про амністію. Можливо, пікетувальники висловлюватимуться і на цю тему. На жаль, Сергій Андрушко, коли проходив до парламенту, не мав такої змоги з ними дуже активно поспілкуватися, оскільки цього разу вони поводили себе, як видалося Сергієві, досить агресивно. Судити не мені, судити вам. Просто зараз можемо показати відео мітингувальників під Верховною Радою. Нагадаю, це акція на підтримку президента. Люди приїхали з різних регіонів України, як вони стверджують. І зараз подивимося, що вони розповіли Сергієві Андрушку. Добрий день, я Сергій Андрушко, мовлю для громадського телебачення. Зараз перебуваю біля Верховної Ради. Тут уже другий день після Нового року, як приїжджають прихильники партії регіонів та президента України. Ми їх зараз запитаємо, чому і яка їхня мета. Ага, ось новинка, це з'явилися сьогодні автобуси, які перегоражають Маріїнський парк і прихильників партії регіонів. Причому вони з'явилися автобуси з двох сторін. Ряд автобусів з боку Верховної Ради, а інший ряд з боку Маріїнського парку. А ось учасники мітингу з прапорами партії регіонів. Добрий день. Поселок вас вітає. СМТ нове. Як вас звати? Звідки ви приїхали? Владимир Николаевич, Кіровоград. У нас найкращий город. Чим ви займаєте в житті? Як чим? Работаємо. Де? Де? Допустим, це довга ситуація, короче, блядь. А поселок вас вітає. Так а чого ви тут? Як чого? Тому що ми підтримуємо Януковича. Так а в Кіровограді не можна підтримувати Януковича? Можна. Так а чому ви тут? Тому що так хочеться. А кому хочеться? Ну, допустим, я партію стою, я за Януковича. Ага. Молодець. Просто, грубо говоря, виключи, пожалуйста, телефон, ага. Я тебе зараз скажу. Нету батька нормального, який, блядь, стояв би у керма, блядь. Хай остається Янукович, та й все. Ми підтримуємо. Ну, дякую вам за відповідь, дякую. Ось така відповідь учасника мітингу під Верховною Радою. А ми зараз спробуємо ще дізнатися в інших учасників. Добрий день! Так, добрий день! Громадське телебачення. Громадське телебачення, Сергій Андрушко. Хочемо запитати, звідки приїхали, як вас звати, що тут відбувається? Київська область, Вибачинський район. Ага. Скажіть, чому ви тут? Голосуємо за бюджет. За бюджет? Так. Ага. А що з ним? Щоб був правильний і вірний. А правильний ти який?
За що поплатили саме? Поплатили гроші всім нам. Все, давайте, кому дальше. Вам? Я хоч і пенсіонерка, але пенсії мало тут. Так ви за що? За підвищення пенсій? За все. І трудящимся, і пенсіонерам. Все, давайте, йдіть далі. Давайте. Ось так. Щось не сподобалось. Зараз спробуємо підійти далі. Україні потрібна стабільність і мир. І для цього потрібно, щоб ми заробили. Для цього потрібно, щоб Верховна Рада приймала закони і приймала бюджет. Зараз я перебуваю біля Верховної Ради, поруч із Маріїнським парком, власне, початок Маріїнського парку. І тут другий день поспіль, як стоять прихильники партії. Партії регіонів та президента України Януковича. Бюджет, ми приймемо бюджет. Дякую вам. Поздравляю вас з святом, щастям, здоров'я, удачі, санататі, популіше, дорог, лавушному. Добрий день. Громадське телебачення, журналіст Сергій Андрушко. Розкажіть, як вас звати, звідки ви приїхали? Чому ви тут? Підтримати чинне законодавство та чинного президента. А звідки ви приїхали? Коростенський район. Як вас звати? Коростенський. А де ви навчаєтесь, чим працюєте? Закінчив навчання. Що ви кажете? Закінчив навчання. У школі? Так. А, ну ви в школі вже ще вчите чи ні? Ні. Вже не вчите. То чому ви тут? Підтримати законодавство президента. А яке законодавство підтримати? Конституцію підтримати, щоб порядок до нас прийти. Так, а якусь конкретну статтю Конституції чи загалом Конституцію? Загалом. Добре, дякую. Отже, ви є учні. Дякую. Давайте ми зараз подивимось. Дозвольте. Потому что первый день все. Слово предоставляется на...
це те, що просто зараз ці хвилини відбувається під Верховною Радою. Там у нас Сергій Андрушко. Зараз він зайшов до будівлі парламенту і активно спілкується з українськими народними обранцями. Тут в чаті дивлюсь, пишуть: Андрушко молодець. Ну не можу вас не підтримати. Справді Сергій відпрацьовує по повність. Вчора я був випускаючим редактором ранкового ефіру. Він просто зробив все, що потрібно було, навіть вдвічі більше. Прошу вибачення за дезінформацію. Все-таки, коли я говорив про молодих людей, які йдуть під парламент, я говорив лише про частину людей, які йдуть до парламенту. Справді, мені на зустріч йшла колона людей, ймовірно, студентів, судячи з їхнього віку і того, наскільки організовано вони приїхали до Києва. Там під парламентом ми бачили людей трошки старшого віку, якщо можна так сказати. Ми продовжимо, просто зараз покажемо, що відбувається там ще далі. Андрушко на кілька хвилин поспілкувався з ними, а трошки більше. Я думаю, наскільки цікаво це дивитися, що можна дивитися це вічно. Я трошки заздрю тим людям, там така запальна музика, ми сидимо тут в нудній студії, от зберігаємо тишу, намагаємось не шуміти, зайвий раз не заважати ведучому. Але показуємо, що відбувається під парламентом. Страны, закон о бюджете, по которому будем жить все мы с вами, от которого зависит судьба наших бюджетников. Это наши медики, которые спасают жизни и поправляют здоровье и нашим детям, и нам. Это судьбы тех, кто называет себя учителями и воспитывает... Товарищ, не фотографируй здесь! Это судьба тех людей, которые предоставляют административные услуги от имени государства каждому из нас. Это судьба тех людей, которые работают на заводах и фабриках. И вы не поверите, это даже судьба тех людей, которые получают пособия по безработице и поддерживают сейчас Майдан. Да, к счастью для них, этот бюджетный документ касается их. Я хочу вам сказать большое спасибо за то, что вы с нами, поскольку, по сути, здесь люди, поддерживающие тут, и поддерживающие Симферополя, поддержку президента и правительства. А вы чего тут? Я журналист, Сергей Андрушко. Где вы журналист? Громадское телебачение. О, а где? А ну регистрационный номер громадского телебачения. Я таких напишу 10 штук. А вы кто? Можете представиться? Как вас звали? Иди отсюда, что ты тут снимаешь? Огромную благодарность от имени крупной фракции под названием «Партия регионов» за то, что вы с нами. У меня уникальная возможность сейчас через вас, через ваши программисты, напрямую обратиться к тем, кто с нами, и те, кто защищает сейчас порядок на улицах. Это наши правоохранители. Из них сейчас пытаются сделать вселенское зло. Но это единственные люди, которые сейчас пытаются невероятными усилиями и большими усилиями защитить закон в этой стране. Они сейчас стоят, по сути, против бандитизма, против тех людей, которые собираются уголовником отвоевывать у конвойных машин, которые пытаются отобрать у вас работу, те, которые пытаются всего лишь усесться в какое-то присмотренное ими выгодное место. Спасибо вам еще раз, что вы с нами. Будьте счастливы, будьте здоровы, любите друг друга. Обращайте внимание. Ось так, Сергій Андрушко зафіксував, як під парламентом складаються списки, ймовірно, людей, які прийшли туди. Ці всі докори постійні про те, що українці, неорганізований народ, о Боже, як так можна, ніколи не звикли до порядку. Ось спростовується все, люди можуть, коли хочуть, складають списки, організовуються. Серце радіє за людей, наскільки емоційні, активно жестикулюють, спілкуючись з журналістами. Насправді неоднозначні такі якісь жести, але в будь-якому випадку вступають в діалог хоча б в такій формі, невербальній, але то так само є діалогом.